Сьогодні 33 роки від дня, коли сталася Чорнобильська аварія, і саме про цю тему і цю подію ми поговоримо сьогодні з нашими наступними гостями. Зокрема, до нас вже завітали Олександр Деркач, це керівник спілки чорнобильців Тернополя, та Ярослав Скалецький, учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Доброго ранку, друзі. Дякуємо, що завітали до нас у студію. Загалом, спочатку почнемо від сьогоднішнього моменту. 33 роки вже минуло від цієї трагедії. Зокрема, хочу запитати про спілку чорнобильців. Як вона зараз фактично діє, яке функціонування, скільки налічується зараз у спілці чорнобильців осіб, яка підтримка від держави і загалом як почуваються ті люди, які фактично постраждали від цієї трагедії? Після тої страшної трагедії в 1992 році був прийнятий закон про статус та соціальний захист осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Після прийняття цього закону, буквально через кілька років, на території областей України були створені громадські організації, які займалися соціальним захистом тих осіб, які зверталися до держави і захищали свої права. Коротенько про історію. На території нашої області зараз проживає 41 860 осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 2335 осіб, саме учасників ліквідації наслідків аварії та осіб, які були евакуйовані з зони відчуження. Це з міст Прип'ять, Чорнобиль та 30-кілометрової зони. На жаль, на сьогоднішній день закон про статус та соціальний захист фінансується державою в середньому на 6-8%. Цього абсолютно недостатньо для справедливого соціального, пенсійного, медичного забезпечення цих осіб. На жаль, держава несправедливо відноситься до таких людей, які втратили свого часу своє здоров'я, які мають право на лікування, на допомогу від держави. Однак, в зв'язку з мізерним фінансуванням і в зв'язку з скороченням абсолютно всіх чорнобильських програм, яких було 12, здійснювати такий захист і виконувати норми закону стає неможливим. Тому зараз надії цих людей, які постраждали, в основному це підтримка територіальних громад, органів місцевого самоврядування, жителів області, які надають нам досить таки посильну допомогу. Порівняно з тим, що це обов'язок держави, то органи місцеві самоврядування надають набагато більше допомоги і моральної підтримки, і матеріальної для осіб, які постраждали внаслідок аварії. Якщо держава не фінансує абсолютно програму безкоштовного житла для чорнобильців, які мають на то право вже 6 років, то от деякі місцеві органи, зокрема Тернопільська громада, міським головою було прийнято рішення про виділення квартир чорнобильцям. Вже протягом кожного року місцева громада Тернопільська виділяє одну квартиру для чорнобильців, що дуже приємно. Так. Але це досить гарний показник, якщо порівняти з іншими містами України. Також місцева громада нам допомагає в лікуванні чорнобильців. Також міською владою прийнято рішення про надання, про проведення безкоштовних хірургічних втручань для чорнобильців. Тобто саме від місцевих керівників, від тернопільської громади чорнобильці отримують величезну підтримку. Також от принагідно хочу використати такий випадок, оскільки ми вже на телебаченні зараз. Я хотів би подякувати також територіальним громадам Тернопільської області, Монастирської, Коропецької, Зборівської, Трибовлянської, які також внесли свій посильний вклад про надання матеріальних допомог для людей, які приймали участь в ліквідації, які постраждали від аварії. На жаль, ще приведу таку сумну статистику. За останні 5 років в Тернопільській області, що раніше проживало майже 47 тисяч осіб, сьогодні, як я сказав, 41 тисяча осіб. Тобто смертність серед нашої категорії осіб досить таки велика. Також велика інвалідизація цих людей. Люди в основному, їм надається перша група інвалідності, в основному пов'язана з Чорнобилем і онкологічними захворюваннями. Тому це досить таки дороговартісне лікування, і для того, щоб спасти життя цих людей, потрібно кошти, які держава, на жаль, не виділяє. Якщо повертатися до саме цієї події, пане Ярославе, ви є учасником ліквідації на ЧАЕС. Пройшло минуло 33 роки.
Пам'ятаєте, як сьогодні всі ті моменти, які відбувалися саме тоді? Так, пам'ятаю. Мені якраз було 33 роки. Вам якраз тоді було 33 роки? 33 роки, як Ісусу Христові. Я працівник пожежної охорони, і в нас був сформований батальйон на основі пожежної охорони управління внутрішніх справ України Тернопільській області, де налічувалося 281 чоловік, 8 було кадрових офіцерів, 3 рядових. І остальні люди, які були призвані через військомат, так звані партизани. І 7 червня 86-го році з Калицької зони ми рушили на Київ. Це 4 автобуси, 4 пожежні автомобілі. Ну, взагалі ми так знали, що нас чекає і чим працювати. Тому що перший удар прийняла на себе пожежна охорона. Це пожежні Прип'яті і Чорнобиля, які практично взяли на себе весь удар, справилися з тим завданням, погасили пожежу, але радіація, так як пішла по всій Україні і пішла на Європу. Угу. Царство їм небесне, сьогодні їх немає. Якби вони перші, ми не знаємо, які були б далі наслідки цієї аварії. Ті, що перші, їх фактично і не лишилося? Не лишилося нікого. Вони всі поховані в Москві, отут їх немає. От. І наш батальйон прибув 7 червня вечором. Була поставлена задача дезактивація адміністративних будинків і третього реактору Чорнобильського, в самому Чорнобилі, і гасіння пожеж, які будуть виникати на території нашої дислокації. Я вам скажу, що коли формувався батальйон, це люди, які з народного господарства були, які не мали ніякого відношення до пожежної охорони. Завдання стояло за 3 дні їх навчити пожежної справи і з ними вирушати на таке нелегке завдання. І зусилля офіцерів, тоді ще був, називався відділ пожежної охорони Тернопільського облвиконкому, приклали всіх зусиль. Основно треба було навчити водіїв, розумієте, водії, які будуть працювати на пожежних автомобілях. Це є насос, подача води, відкачування води. І дякувати Богу, що люди зрозуміли, які, ви розумієте, що оце є відповідальність, від нього залежать дії інших людей. І було, пам'ятаю, як сьогодні перша була виїздка, 56 чоловік, ви доставили разом з ними, поїхали, хто був відповідальний, туди в зону, і було поставлено завдання вилізти на дах третього реактору, і оце всей пил, попіл, треба було його змити водою. Розумієте? Радіаційний, але це ж треба було працювати скільки людей, щоб набрати великого дозу опромінення. От, там зашкалювало, розумієте, працювали по 5 хвилин і вниз, по 5 хвилин і вниз. Ситуація досить, ви знаєте, складна. Так само по дезактивації будівель. Розумієте, його миєш, оприділяємо. Бо були спочатку, видавали накопичувачі, які не дали з собою, тобто вимірювати радіацію. Неможливо, він накопичував тільки. А скільки людина отримала, було важко. І ми тоді від того параметр відійшли, бо люди були незадоволені. Військовим приладом, наприклад, звичайне приміщення, замірили всі точки, скільки є, визначали, скільки людям працювати, і люди працювали. Приїжджаєш на другий день, друга бригада, знову та сама радіація. Знаєте, треба було її відмити, воно впиталося в бетон, в метал, в дерево, наскільки воно було складно. А захисні елементи у вас були? Захисні елементи, це було звичайний респіратор, і більше нічого не було. Форма одежі, ви представте собі, військова, вони відпрацювали всіх разом гуртовно під душ, і видавалася вже та форма, збиралася на ліквідацію, там її лишали, там вже її утилізовували, і видавалася їм звичайна біла одежа, яку ходили атомщики. Вони приїжджали як атомщики. Ми знов їх в свою баню видавали вже свою одежу. Так що вони робили? Оту одежу собі в рюкзаки додому. Скільки було, ми їм проводили ту профілактичну роботу, що вона пропитана радіацією. Ну, я приїду додому, а вона гарна, з такої ткані, гарна пошита. Жінка попере. Так. А ще я подарую кумові, чи ще комусь там. От.
Ну, хто кидав, а хто ні, передівали, розумієте, їх знов, вони віддихали. Ну, і одночасно були ще навчання, ми продовжували їхню, так якби, бойову підготовку підтримати, бо треба було і загоряння було, тоді спека була, загоряння торфів були, і закинуті в 30-кілометровій зоні господарські будівлі. Чи підпалив, то що, але треба було виконувати свою функцію. Це 43 дні. І... 43 дні підряд? 43 дні підряд, ви розумієте? Виконувати роботу. І батальйон справився, хоч ми понесли і свої літальні випадки. У нас двоє людей з Калацької зони, які там померли. Там? Це, там. Прямо... там. Знаєте, наскільки... Зараз тяжко сказати, чи це від психологічного, чи це від навантаження зони опромінення. Тоді, правда, ніхто не міг сказати, бо це все скривалося. Навіть пов'язати хворобу в ті часи після Чорнобиля, бо ми були в 86-му році, а 87-88 рік ніхто не пов'язував, що ти був в Чорнобилі і ти отримав захворювання. Як сказав пан Олександр, що в нас сьогодні люди, в основному, які пройшло вже 33 роки, захворюють. Це онкозахворювання, серцево-судинні захворювання. Попереджували, це є стронці, які через 30 років покаже свою дію в людському організмі. І, правду сказано, лікування не так воно за свої кошти фактично треба людині лікуватися. Людина хватається як за ту соломинку, яку тупає, що може спастися. Але я скажу, я дякуючи тим людям, які були з нами, і нашим, хто от є кадрові офіцери, завдання справилися. Це не був такий, знаєте, як то кажуть, ідейний, комуністичний, що це от патріоти. Це була свідома робота того простого чоловіка, який прийшов через воєнкомат з села, він знав, що треба її зробити. Бо за нього... А тоді ви вже розуміли, що це наскільки масштаби цієї екологічної катастрофи говорили тоді? Розумієте, то замовчувалося. Ви знаєте, що ми, от я їхав, ми їхали в Прип'ять забирати документи з диспетчерської, я їх фотографував, бо я ще мав з собою фотоапарат, я все це хотів зафіксувати. То там прилад, така була зона, полоса, ліс всьої рижі був. Там прилад військовий ДП-5В зашкалював, він показував 300 рентген, він вже зашкалював, вже неможливо. Туди-назад з фотокомада треба було забрати ті документи. Для чого, не знаю, але я їх взяв, думаю, я їх зафіксую. І я ті визвав, все, я все собі на фотоапарат класу. Хоч собі приходив, я кажу, я нічого не знімав, нічого. Ну, пам'ять є пам'ять, треба було її зробити. Але я хочу ще раз, от, мало з батальйону, ви розумієте, лишилося. Якщо у нас був 281 чоловік на даний час, може 30 лишилося. На даний час, я так не можу точну статистику назвати. От, але це на даний час, розумієте. Але вони, от було, а хто як ними, розумієте? Треба було виконати. Це ми не знали, що це ми якісь там будемо герої чи що. Це була звичайна буденна робота тільки в зоні підвищеної радіації. Хоч було треба було писати 25 рентген за певний час і нас мали поміняти. В день не більше 2 рентгена. Якщо в нас в палаточному оцьому військовій частині вже було 2 мікрорентгена на годину. Ви можете представити? А ми більше не можемо записати в карточку кожному рядовому чи офіцеру, бо не можна. 2 і не більше. І от по приїзду, коли приїхали, дехто звернувся в Київ у своїх каналах, знати яку дозу. То в середньому від 150 до 200 отримали люди. Це вже є доза опромінення, розумієте? Це страшно подумати, як ці люди сьогодні ще, знаєте, ходять все. І я розумію, що зараз, розумієте, війна, там теж молоді хлопці, які воюють, які борються за незалежну нашу Україну, Надько. Куля – це видиме, а радіація – не видиме, ви розумієте? Вона дає собі свої сьогодні результати, де пройшло. І свою, от та, що сталася біда, наші люди захистили, я рахую, не тільки пожежні, там і були працівники органів внутрішніх справ, були будівельники, були атомщики, але це була загроза для Європи, це велика техногенна екологічна катастрофа, яка по сьогоднішній день ще дає свої наслідки, ви розумієте, дуже великі. Радіація – це, от я як був там, знаєте, я відчував таке,
гіркоту та як в роті, розумієте, так, як гіркота. І от часом весна приходить, тому що таке, радіації тут ж немає, така гіркота, розумієте. Ну от, але... Ми вам дякуємо. От, я вам дякую, хочу всім подякувати, хто був. Усім. Дай Боже здоров'я і мирного неба, і ніяких техногенних катастроф, щоб більше не було на нашій денці в Україні. Дуже дякую. Пане Олександре, ще знаю, що сьогодні заплановані заходи саме в цей день. Проанонсуйте, будь ласка. Так, сьогодні у нас о 10-й годині відбудуться поминальні заходи біля нашого меморіалу пам'яті жертвам Чорнобильської катастрофи. Тому я також запрошую всіх тернополян відвідати цей захід. Вчора у нас також відбулася презентація книги «Не стихає чорнобильський біль». Ми цю книгу роздали усі бібліотеки, школи Тернопільської області. Тому, люди, знайомтесь, будь ласка, з тими наслідками катастрофи і старайтесь не допустити в майбутньому тої біди, яка могла стати з того часу. От Ярослав Михайлович сказав, що він відчував на той час від радіації гіркоту в роті. На жаль, зараз ми гіркоту в душах наших відчуваємо, оскільки до цих людей, на жаль, ставлення держави не таке, як воно має бути. Ми дуже надіємося на те, що ми будемо про це пам'ятати і згадувати не лише 26 квітня, а впродовж цього року. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите, дякуємо за ваш подвиг, за те, що ми маємо все ж таки за наше майбутнє. Зрештою, я народився в 1991 році, і від свого покоління, від всіх інших, ми надзвичайно дуже дякуємо.